Він її ноги, вона його очі. Далі історія про дивовижну пару, яких кохання зробило сильнішими. Ірина Довгошея розповість. Роман спускає візок, потім обережно садить у нього свою кохану. І отак у нас починається прогулянка. Візок на прохання Романа подарували друзі, але він сам переобладнав колеса і зробив його зручнішим, попри те, що сам не бачить. А ці колеса, вони вже більш так захищають, от Олю захищають від там зайвого якогось, ну, руху, від зайвої вібрації. Роман Нируш і Оля Іванова разом півтора року, та один без одного не уявляють свого життя. Тому навіть от 5 хвилин, якщо там десь відсутні поруч, уже для неї це, ну, така малесенька травма. Він – корінний чернігівець, вона – з Донбасу. Познайомилися через інтернет. Романа зачепила волі незовнішність. Він майже нічого не бачить. Артрит суглобів обмежує Олі свободу рухів, та не в силах обмежити їх любов і турботу одне про одного. Ми удвох одне одного доповнюємо, у нас виходить одна здорова людина. Аби полегшити побут своїй коханій, Роман вміє все робити по господарству. Лагодить електроприлади. Так, такий нічний світильничок зробив на світлодіодах. От, і якщо Олі треба, Оля ним користується. Вони разом не лише вдома, а будь-де. В залі лікувальної фізкультури, в майстерні. Декупаж, текстильні ляльки – далеко не все, що навчилися робити в благодійній організації «Ратта». О. І що у нас з'явилося нове відділення – це алмазна вишивка. Та викладаються такі кристали, вони приклеюються. Оля мріє продавати свої витвори, аби таким чином заробляти на життя. Роман хоч і працює в товаристві сліпих складальником електромашин і апаратів, та в зимовий час замовлень у підприємства немає. Тому весь свій час він присвячує своїй нареченій. Разом готують будь-які страви. І він мені допомагає там, ну, що порізати, там, потерти, почистити картошку. Сімейний затишок закоханих радує і їхніх друзів. Роман каже так, він для неї ноги, а вона для нього очі. І вони заходять у цьому щастя. Він допомагає Олі пересуватися по місту. Вона підказує, де з'явився новий бордюр, магазин чи кафе. Їхня любов змінила життя обох. І все можливо. Головне, щоб була віра. Нічого у світі вічного немає, окрім кохання.